Мої вітання, панове. З вами «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Співпраця або знову страйк. Столичні перевізники закликають до відставки міністра. Страхова компанія «Перша» – лідер із страхування перевізників. Нинішній тиждень став знаковим для перевізників Києва та столичної області. Саме вони в рамках підготовки до щорічної конференції АСМАП провели звітні збори, де обговорили наболілі проблеми в галузі та обрали делегатів на всеукраїнський форум. Нагадаємо, що світова пандемія внесла неабиякі корективи у графік проведення звітних зборів. При цьому жодним чином не поліпшила загальну роботу міжнародних автоперевізників. Якраз навпаки, проблему галузі тільки побільшало. Утім, більшість підприємців, як під час виступів, так і в приватних бесідах, зізнаються, головні негаразди усе ж таки пов'язані не з карантинними обмеженнями. Їхня природа криється у недостатньо наполегливій роботі профільного міністерства щодо нормального функціонування галузі. І передусім, щодо забезпечення перевізників дозволами. В первую очередь мы говорили, что мы ведем квотирование дозволов, ну то есть попереднее распределение дозволов. Причем уже не вводим, а мы просто говорим, что комиссия имеет право это использовать такой рычаг. Тоже не делается. Бронирование ввели незаконно, ни постановой Кабмина не предусмотрено, там только добровольно, ни 757 приказом, который вообще сегодня еще не изданы. Хотелось бы, конечно, и на карантин пенять, но сам факт остается фактом, то, что проблема с дозволом никак не решается. Она не была решена в прошлом году и в этом тоже. Хотя думали мы, что меньше будем ездить, но так же само дефицит дозволов остается самой главной проблемой. Вот одна из текущих проблем – это вопрос дефицита польских разрешений. И действительно, или в середине, или в начале октября квота, которая в настоящее время выделена, закончится. И шансов о том, что поляки дадут что-то дополнительное, ну даже при там самом оптимистическом раскладе, если что-то произойдет чудо, ну, может быть, 10 тысяч дозволов дополнительно дадут, хотя это тоже очень сомнительно. Саме тому київські перевізники запропонували два шляхи, бодай часткового вирішення цієї проблеми. Вони вважають, щоб хоч якось відтермінувати нерадісний момент остаточного вичерпання польських дозволів, потрібно половину універсальних документів цієї держави терміново перевести у транзитні. Задля того, щоб якомога довше забезпечувати безперебійне перевезення українських товарів до держав Євросоюзу, що знаходяться західніше Польщі. Другий крок – обмежити щомісячне видання польських дозволів на один автомобіль з двох до одного. Тобто по одному дозволу на один транспортне средство в течение місяця, тобто хоч как-то розтягнути до комісії, яка польська і смішана комісії. Потім, якщо ми дадуть нам більше дозволу, ну, звісно, тоді можна відміняти будь-які обмеження. Ще одну можливу альтернативу використанню польських дозволів нині активно опрацьовують у секретаріаті АСМАП. Якщо додаткових транзитних документів отримати таки не вдасться, експерти пропонують задля збереження роками напрацьованих ринків скористатися поромними переправами з Литовської і Клайпеди. Такий шлях в обхід Польщі дорожчий, але може стати в пригоді. Є два пароми. Я опублікую на сайті, про що ми зробили. Це якби наше пропозиція альтернативне, временне. Ну, можливо, їм треба буде і користуватися. Не менше столичних перевізників непокоїть питання черг на кордонах, особливо коли йдеться про небезуспішні намагання окремих нечистих на руку колег потрапити до пунктів пропуску в обхід загальних колійок. Ми просили б, щоб цей вопрос як-то рішався. Він вже починав рішатися, це коли є приказ 128 Міністерства внутрішніх справ, який сам себе определяє, що для цього треба. При в'їзді дається талончик, встається черга, все контролюється і Нацполіції, і прикордонної служби, і митниця оформляє. Коли це було, із 4 суток, в яких ми стояли в черзі, перейшли навіть до 18 годин. От я вам відверто кажу, що я почув від польської сторони. Так, є черги, є проблема. Це подобається ситуація? Ні, не подобається. Треба щось робити? Ні, нічого робити не будемо. Чому? У нас є певні процедури,
які ми повинні виконувати. І ми єдине, що пропонуємо, дві речі, які вже по-іншому не знаємо, як вирішувати. Що, по-перше, це повинні всі міжнародні зустрічі на рівні президентів, прем'єрів і тому подібне. Повинні це питання піднімати, і ми готові запросити безпосередньо аудит міжнародний, який би визначив, в чому проблема того, що там стоять черги. Незважаючи на такі пояснення, столичні перевізники налаштовані знову вдатися до найрішучіших дій. На своїх зборах вони затвердили перелік чергових страйкових вимог, котрі здебільшого перегукуються із попередніми, лютневими. Це вистрадані ті требування, причому часть із них, 80%, ті, які ми вже виставили 12 февраля на стачкові, і які не виповнені, ми просто повторяємо. Виповняйте, пожалуйста, хоча б те, що ви обіцяли. Пока цього не робиться. Тому тяжело сьогодні працювати зі всіх сторон, і з людьми, і з границей, і з дозволами. Ну, все одно ж приходиться. Тому що Володимир Іванович сьогодні звернувся до вас із новою ініціативою страйкових вимог. Я думаю, що ми їх будемо розглядати найближчим часом на засіданні Ради. І питання буде, на мій погляд, воно буде стояти в одному. Це у відставці міністра і його помічників, тому що вони не в змозі, вони не можуть сьогодні управляти процесом, вони не готові до цієї роботи. Вочевидь, таку пропозицію столичних перевізників уже невдовзі обговорюватимуть і в інших регіонах. Змінимо тему і тепер поговоримо про страхування. Найавторитетніше видання страхового ринку України журнал «Insurance Top» підбиває підсумки торічної роботи страхового ринку держави. Другий рік поспіль журналісти визначають найкращу компанію в номінації «Лідер зі страхування в сфері автоперевезень». І вдруге цю престижну нагороду отримала страхова компанія «Верш». Компанія «Перша» чудово розуміє специфіку бізнесу у транспортно-логістичній сфері. Це дає нам можливість створювати якісні, технологічні та розумні страхові продукти для кожного учасника ланцюга поставок. А індивідуальний підхід дозволяє адаптувати ці програми до потреб і побажань конкретного клієнта. Серед клієнтів страховика майже 3000 міжнародних автоперевізників, логістичних, торгівельно-виробничих та експедиторських компаній. Клієнтів приваблюють не лише якісні страхові послуги та професіоналізм співробітників, але й можливість отримати необхідну допомогу при настанні страхової події і врегулюванні збитків. Починаючи від вичерпних консультацій про порядок дій та необхідні документи і закінчуючи пошуком підрядників, що виконують сюрвей, переклад, адвокатські консультації, евакуацію та охорону товару та інші послуги. Компанія «Перша» відмінно знає свою справу і має всю інфраструктуру, необхідну для врегулювання збитків та бездоганного обслуговування клієнтів. «Перша» прагне бути для перевізників не просто сумлінною страховою компанією, але другом, порадником і вірним помічником, що готовий допомогти у скрутну хвилину. Результати роботи компанії «Перша» за минулий рік свідчать про довіру перевізників до неї. Вона є лідером на ринку добровільного страхування відповідальності, зокрема відповідальності перевізників та експедиторів. А ще посіла друге місце за обсягом платежів за договорами «Зелена карта». Варто відзначити не лише обсяги зібраних платежів, але й здійснені виплати. Якщо брати до уваги співвідношення платежів і виплат, у компанії «Перша» цей показник приблизно на 20% вище, ніж в середньому по ринку. За договорами страхування відповідальності перевізників, зеленої карти, страхування транспортних засобів, автоцивілки, страхування медичних витрат, компанія «Перша» платить набагато більше, ніж інші страхові компанії. Про це свідчать факти, які підтверджені конкретними цифрами. Назву лише одну цифру. За минулий рік наша компанія здійснила 12 виплат, кожна з яких перевищила 1 мільйон гривень, а максимальна виплата становила 5 мільйонів гривень. Тобто в середньому кожного місяця хтось із наших клієнтів отримує 1 мільйон гривень або більше страхових відшкодувань, яке при відсутності у клієнта страхового полісу від компанії «Перша» він би сплатив, образно кажучи, з власної кишені. «Перша» не зупиняється на досягнутому, пропонуючи нові і вдосконалюючи існуючі страхові послуги. Загалом компанія пропонує перевізникам понад 80 страхових програм, багато з яких є унікальними для ринку України. Ми суттєво доопрацювали наші традиційні продукти – страхування відповідальності перевізника, страхування транспортних засобів або каско і страхування медичних витрат при поїздках за кордон. Ми врахували досвід українських і європейських компаній, щоб запропонувати найкращі програми для наших перевізників. Таким чином, постійно пропонуються нові програми страхування для клієнтів.
Нашим ноу-хау є програма страхування Green Card Plus, яка передбачає виплату страхового відшкодування за збиток, заподіяний вашому автомобілю за кордоном. При цьому всі подальші контакти з іноземними страховими компаніями, участь в іноземних судах бере на себе страхова компанія «Перша». Ще однією програмою, популярною серед українських перевізників, є максимальний захист, що передбачає комплексний страховий захист автомобіля, життя та здоров'я водія, а також інших потерпілих осіб. Отже, своєю діяльністю компанія продовжує підтверджувати відповідність гаслу. Ми працюємо заради вас. І на цьому ставимо крапку. До наступної зустрічі, панове, бувайте здорові і не забувайте підписуватися на наш канал. We'll be right back.